понад три десятки років присвятив роботі в санітарно-епідеміологічній службі Сергій Трубіцин. Спочатку в Заліщицькій районній санепідемстанції, а згодом очолив Кременецьку районну СЕС. За час роботи чоловіку найбільше запам'ятались кілька випадків. Зокрема, коли у 1987 році на Кременеччині зареєстрували різке підвищення захворюваності на кишкові інфекції. Серйозна комісія приїжджала, працювали багато. І навик, і цей досвід тої роботи показав, що я багато чого не знав ще, але я, побачивши, як працюють, перейнявши той досвід, і в подальшому використовував. І після того в Кременецькому районі жодного епідоскладення не було. Тому що, кажу, це було і уроком, і маленькою проблемою, але було і великим уроком для і працівників, і для мене, як для керівника, і як для лікаря. Як не крути, каже лікар з майже 30-річним стажем роботи Богдана Козяр, та робота працівників санепідемслужби – допомагати людям. І хоч найбільше жінка працює з цифрами, підсвідомо розуміє, що за ними – діти та дорослі тернополяни. Нашу роботу, скажімо, оцінити важко. Якщо ми, наприклад, попередили якийсь спалах, його не видно. І ми тим гордимося, що ми не допустили до спалаху. Але нашої роботи, так яскраво, можна сказати, не видно. Але те, що не нема, так, тільки ми про це знаємо, що ми могли попередили спалах чи інші групові захворювання. Профілактика інфекційних захворювань – першочергове завдання щоденної роботи лікарів-епідеміологів, розповідає керівник міського управління санепідемслужби Євген Безрукий. Робота надзвичайно відповідальна, тому що населення міста Тернополя є дуже велике, колектив у нас не є такий великий відповідності до населення міста Тернополя, у нас пройшла відповідна реорганізація, тому зараз на даний час ми працюємо, можна сказати, в дуже режимі, який посиленому режимі, для того, щоб ми могли належним чином виконати всі законодавчі акти. Це в першу чергу є закон України про забезпечення санепідблагополуччя населення, відповідності до якого ми здійснюємо свою діяльність.